Привіт усім, радий вас вітати на моєму каналі. І одразу хотів вам задати два запитання. Хочу, щоб ви в коментарях відповіли, в якій країні ви зараз перебуваєте і чи плануєте ви залишатися надовго або назавжди в тій країні, де ви зараз перебуваєте. Я зараз поясню, чому я це запитую, але вас попрошу відповісти на це запитання в коментарях всіх, хто дивиться це відео. Дякую. Ну і не забудьте підтримати це відео лайком, репостом. Звичайно, підпишіться на канал. Дуже багато з вас дивиться без підписки. Підписуйтесь, увімкніть дзвіночок, і ви не пропустите важливі новини з Польщі, кордону та Європи. Я думаю, що неодноразово чули такі теми, читали статті від різних блогерів, інформацію отримували, що Україна якимсь чином намагається повертати українців на свою територію до України. І це не стосується тільки чоловіків, яких хочуть мобілізувати там чи ще щось. Це стосується всіх громадян України, як жінок, так і дітей, так і чоловіків. Тому що багато людей виїхало за межі України, бракує робочої сили, бракує взагалі людей в Україні, щоб працювала і розвивалася Україна, українська економіка. Ну і, звичайно, все інше з цим. Бракує лікарів, бракує вчителів, бракує бізнесменів, бракує кваліфікованих кадрів на території України, так як і по всьому світу, але критично це стосується України, тому що в Україні війна. Різні є висловлювання від президента до прем'єра, до депутатів, хто яким чином хоче заохочувати повертатися в Україну. І, звичайно, проводяться різні дослідження, різні опитування на території Польщі, на території Німеччини, на території України щодо того, яким чином ті люди мають повертатися, чи вони взагалі хочуть повертатися, і яка частина тих громадян, які є за кордоном, залишаться там. Оце дуже важливо. І міждисциплінарна лабораторія дослідження війни в Україні при університеті комісії народної освіти в Кракові вирішила з'ясувати, яка частина біженок, в першу чергу беруться жінки, дівчата, які зараз за кордоном, має намір залишитися на території Польщі надовго або назавжди. Звичайно, що для цього було проведено опитування, дослідження, взялася певна вибірка жінок. В середньому вікова категорія жінок, яка прийняла участь в опитуванні, це 44 роки. Вказується також, що більшість жінок приїхали на територію Польщі з дітьми. 50% дітей зараз навчається в польських школах, вивчає польську мову, ну просто живе звичайним життям тільки на території Польщі. І також більша половина українських жінок, які зараз на території Польщі, вже володіють польською мовою в розмовному рівні, що їм допомагає нормально працювати, шукати роботу і жити на території Польщі. Як зазначають дослідники, майже половина українок у Польщі не планують повертатися в Україну найближчим часом, а 47% опитаних розглядають можливість залишитися в Польщі назавжди або на довгий термін перебування. Ті, хто хоче повернутися, чекають. І такі певні пункти. Закінчення війни – 67%. Тобто та частина, яка планує виїжджати з Польщі, не планує залишатися, 67% тих людей, тих українок, українців, чекають, коли закінчиться війна, і вони повернуться додому. Припинення бойових дій і бомбардувань – це 43%. Тобто як тільки перестануть стріляти, буде тишина, там ще не буде, наприклад, закінчена війна, якесь там перемир'я чи щось такого плану, але закінчиться бомбардування, то 43% громадян України повернуться в Україну. Добре оплачувану роботу в Україні – 38%. Тобто, якщо в Україні буде добре оплачувана робота, то 38% тих громадян, які планують повертатися в Україну, вони приїдуть в Україну. Подолання корупції – 31%. Теж дуже важливо, тому що подолання корупції сприяє тому, що і більше можна буде заробляти, буде більше роботи, буде краще розвиватися бізнес і буде безпечніше на території України. 31% громадян хочуть, щоб корупції не було на території України, і тоді вони повернуться. Підвищення рівня життя в країні – 28%. Ну тут, напевно, таке загальне, бо підвищення рівня життя в Україні – це і хороші зарплати, і хороша інфраструктура, дороги, магазини, можливість десь погуляти, посидіти і добре навіть відпочити. Можливість собі дозволити добре відпочити. От 28% людей чекає, коли така можливість в Україні з'явиться. Трохи здивований такою цифрою, 47% громадянок України планують залишитися надовго або назавжди на території Польщі. Я все ж таки сподіваюся, що коли війна закінчиться, то цей відсоток буде зовсім маленький, 1 або 2 або 3%, які залишаться, бо такі точно будуть, а точно не 47, тому що це дуже критично і дуже недобре для України. Тому що якщо 47% громадян України
хай жінок, залишиться на території Польщі чи інших країн, це дуже велика кількість людей. Тобто, якщо ми беремо, що зараз в Польщі близько 950, ну нехай мільйон українців по статусу «Укр» тільки, з них більшість – це десь 600-700 тисяч жінок, ну то це дуже критично для України, якщо така кількість не приїде, не повернеться назад в Україну. І це саме стосується там Німеччини, де вже більше мільйона українців, і, звичайно, що більшість там зараз жінок, якщо вважати, що така сама кількість там захоче залишитися, то, звичайно, це дуже погано. Це близько мільйона українців не захоче повернутися, українок не захоче повернутися в Україну по такому дослідженні. Особисто я перебуваю в Україні, тому що багато від вас отримую повідомлень, приїжджай в Україну, тобі добре розповідати про щось там з-за кордону. Ні, я перебуваю в Україні і не планую на даний момент поки що виїжджати з України. Ті, хто зробили свій вибір виїхати за кордон, це їх право, вони виїхали, вони там зараз живуть, працюють, розвиваються, дітей навчають. Ну, роблять це, що мають робити. Навіть попри те, що взагалом ставлення українців до Польщі, до поляків погіршується у зв'язку з тими блокадами на кордоні, у зв'язку з тими подіями, які бувають, там, де, знаєте, якийсь один фермер їде на тракторі і кличе Путіна, щоб він приїхав, чи там зупинили якийсь автобус і не дозволяють проїхати йому, чи зупиняють автомобілі, чи там щось кричать польською мовою «спердаляй стонт», щось такого плану. Звичайно, що негатив, він збільшується, але все ж таки 47% громадянок України збирається довго залишатися на території Польщі або навіть назавжди. Тобто отримувати сталий побут, потім громадянство, народжувати дітей на території Польщі, жити, працювати і дочекатися пенсії. Людина, якщо бачить, що їй тут нормально, що їй комфортно, вона має роботу, вона забезпечена, вона в безпеці і має можливість заробляти та розвиватися, вона вирішує, залишаюся тут. Тут мені ок, я собі тут можу реалізуватися і робити всі кроки, щоб тут залишитися назавжди. Так, але хотілося, щоб цей відсоток був набагато менший. З людьми, якими я спілкуюся, ті люди, які мені пишуть в коментарях, приватних повідомленнях, переважно люди хочуть повертатися в Україну, вони хочуть додому, їх все одно не влаштовує за кордон, тому що це не дім. Тут треба звикати, вивчати мову, знайомитися з іншими людьми, починати все з нуля. Не всі до цього готові і не всі хочуть це робити. Багато хто поїхав і він хоче просто перечекати ці складні часи, які зараз в Україні, перечекати війну і потім повернутися. Я все ж таки сподіваюся, що той відсоток, який буде залишатися на території Польщі, Німеччини, Італії, Іспанії, Чехії, це буде 1, 2, 3, 4 відсотки, 5 максимум. Ну явно не 47, не 40, не 50. Це щось дуже багато і дуже критично, і дуже якось аж занадто. Хоча це моя думка, ви з нею можете погодитись, можете не погодитись. В коментарях, будь ласка, напишіть те, що я запитував з самого початку, де ви зараз перебуваєте, і чи плануєте залишатися надовго або назавжди там, де ви є. Чи все ж таки ви плануєте повертатися в Україну. Ось такою інформацією хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюся, ви додивилися до кінця. Підтримали це відео лайком, репостом і, звичайно, в коментарях написали відповідь і підписалися на канал. В описі під відео ви знайдете посилання на мій телеграм-канал «Актуально про Польщу». Там можна задати запитання про Польщу, про кордон, про перетин кордону, документи і отримати на нього відповідь. Тому всім рекомендую до нього приєднуватися. З вами я завжди Саша Матвєєв. Слава Україні! І Україна 100% переможе, незважаючи ні на що.